На жаль, тупість росіян колись закінчується. От і саме з цих слів я би хотів почати наступний блок нашої розмови. Мене нагадує, звати Василь Пихньо. Ви на хвилях радіо НВ і на нашій YouTube-платформі. Долучайтеся, друзі, до обговорень, до того, щоб підтримати нас саме на YouTube-платформі, тому що це є значним вашим внеском, мається на увазі ваші вподобайки, підписки, коментарі. Все це значний внесок в наш розвиток. Чому я почав з цієї фрази, що, на жаль, тупість росіян колись закінчується? Це не мої слова, це слова Сергія Безкреснова з позивним «Флеш», відомого фахівця в галузі радіоелектронної боротьби. Він такий пост написав нещодавно, кілька днів тому, і це була апеляція до того, що зараз останнім часом, принаймні, росіяни значно стали ефективнішими, скажімо так, у застосуванні своїх безпілотників «Шахет». Я зацитую далі пост Сергія. Отже, понад рік вони нам давали карт-бланш. Росіяни мали таку небезпечну та ефективну зброю, як «Шахет», і застосовували її абсолютно бездарно. Зараз вони використовують усі можливості цього БПЛА, вибудовуючи складні та продумані маршрути польоту. Вони враховують висоти і коридори, розвідувальні відомості про наше ППО, обходять потенційні точки розташування мобільних груп. Шахеди будують складні маршрути, уникаючи скупчення в польоті, намагаються атакувати території без захисту, граються висотами та курсами. Про це пише Сергій Безкреснов з позивним «Флеш». Це фахівець із радіоелектронної боротьби. Я сподіваюся, що далі ми з ним зможемо провести бесіду на цю тему, але це, направду, знаєте, цікаве питання з огляду на те, що, як то кажуть, якщо довго з ворогом воювати, він навчається воювати проти тебе. І от насправді тупість ворога так мовити, завершується, як написав «Флеш», але в деяких моментах тупість ворога і не починалася, в деяких вона завершилася, зокрема і в частині використання шахедів. Загалом покриття засобами радіоелектронної боротьби – це зараз тема, якщо не номер один, то принаймні номер один із половиною на рівні з тим, наскільки важливе значення для фронту мають безпілотники. І не дарма за останній час, наприклад, Валерій Залужний писав так у своїй крайній публікації на сторінках CNN щодо того, що зараз дуже важливого значення набуває цифровізація армії, технологізація процесів в армії задля того, аби в подальшому отримати якусь перевагу в тих нинішніх обставинах, які сформувалися. Хочете, називайте її патова ситуація, хоча, посилаючись на слова президента, який дав інтерв'ю Рай-1, і всі речники, там, включаючи Сергія Нікіфорова, речника президента Центру протидії дезінформації, сьогодні вони сказали, що президент насправді не говорив про в інтерв'ю Рай-1, що ситуація на полі зараз патова. Він казав, що є така собі деградація процесів на сухопутних операціях. Конкретніше я скажу, як це звучало. Говорив президент буцімто про стагнацію. Ось так це звучить. Стагнація на фронті, а не патові ситуації. Звісно, що патовості нам навіть у психологічному сприйнятті, коли щось ми чуємо таке слово, як патовість на фронті, воно нам не сприяє. Але щоб цієї ні патовості, ні як там стагнації на фронті не відбувалося, потрібна технологізація процесів. У цьому сенсі є дрони, у цьому сенсі є засоби радіоелектронної боротьби, і у цьому сенсі те, про що писав Залужний. Мережоцентрична війна. Ось про це все далі говоримо із Сергієм Безкресновим, з позивним «Флеш», військовим експертом та військовослужбовцем. Сергію, мої вітання вам. Доброго дня, бажаю здоров'я. І вам здоров'я, і вашим побратимам, і всім тим, хто захищає нашу державу. Величезне дякую, спасибі і доземний уклін. Отже, пане Сергію, найперше почнімо із цього вашого посту, який я вже зацитував, поки ви долучалися до ефіру, про те, що тупість росіян у використанні шахедів завершується, що вони зараз вибудовують набагато складніші маршрути, щоб обходити нашу систему протиповітряної оборони. Саме із цим, вочевидь, пов'язані такі, не найбільш тішні останнім часом результати щодо роботи проти шахедів. Наприклад, я от звірився, останній такий елемент, момент був 2 лютого, 11 з 24 шахедів було збито. Я так розумію, це не лише тому, що росіяни більш активно почали застосовувати цю зброю по передовій, де об'єктивно менше часу, щоб проти неї спрацювати, але й те, що ви пишете, що складніші маршрути, різні висоти, в обхід нашим системам ППО. Тобто, я так розумію, що ворог розвинув ось цю от систему аналітики щодо того, як йому запускати шахеди. Все правильно? К сожалению, да. Это могло случиться гораздо раньше, но из-за, скажем так, недалекости российского командования и неумения ориентироваться в современном оружии, на наше счастье, это происходит только сейчас. Потому что шахет – это очень достаточно сложный, опасный инструмент. Представьте себе, какая у вас возможность, например, планировать маршрут, высоты,
полета, огибать препятствия, идти то низко, то высоко и так далее, и так далее. То есть мы первые месяца использования видели явный идиотизм, когда неделю подряд летит клин шахидов по одному маршруту, и мы их сбиваем, они летят, мы их сбиваем, а кто-то на России ставит галочки. Выпустили 5, выпустили 5, выпустили еще 10. То есть сейчас, конечно, все происходит сложнее, и причин тут много. В частности, зима тоже негативно на это влияет. Наши мобильные группы не всегда могут добраться очень быстро до каких-то там своих позиций. Поэтому здесь как бы сложилось два фактора. Это использование более современных, скажем так, технологий и процессов управления полетами шахедов, в том числе и негативный фактор зимы. И, конечно, мы все видели шахеды с сим-картами, мы об этом рассказывали на борту. Это тоже, можно сказать, один из элементов этой проблемы. Сергій, однак я перегадую, як ще минулого року Залужний писав статтю для Economist, так він казав, що на цей рік пріоритетом і задачею стоїть розробка загальнонаціональної системи покриття країни такою сіткою, мережею радіоелектронної боротьби і впливу на ворожі повітряні цілі, як то шахеди і ракети. Так от, склалося враження, що з початку цього року, коли у зведеннях повітряних сил почали з'являтися про те, що там то ракети збилися з курсу і впали десь у поле, то шахеди сіли у поле, і ми навіть бачили фото, що ось ця система загальнонаціонального покриття засобами радіоелектронного впливу, вона, ну, принаймні, почала існувати. І, направду, об'єктивно такі докази були. То вона почала існувати, чи вона ще просто не настільки широко покриває територію нашої держави? Ну, мы занимались буквально с первого дня войны развертыванием этой системы, но я уже неоднократно говорил, что это процесс очень сложный, не только технический, а организационный. Потому что, чтобы такая система работала, нужно нам вот эти глушилки, давайте мы их так назовем, расставить равномерно по территории Украины каждые 30-100 километров. И, естественно, это связано со многими орг-вопросами. То есть подведение электропитания, управление, точки аренды, договоря с местами, где это будет размещаться и так далее, и так далее. То есть процесс это очень длительный. Мы двигаемся, закрывая, скажем так, части, точно так же, как наш противник это делает. И эта система, да, работает фрагментами, но, конечно, все должны понимать, что до полного покрытия всей страны очень далеко. Это примерно можно сравнить с мобильной связью, да, когда оператор выходит на рынок Украины новый, ему нужно всю сеть, всю Украину покрыть базовыми станциями равномерной плотности, чтобы закрыть, скажем так, всю территорию. Нам примерно так же нужно закрыть все небо, расставляя равномерно точки над всей страной. У мене одразу виникла думка, чому не можна використовувати ті ж самі вишки мобільного зв'язку, щоб там от все це пороставляти, та й усе, та й закрити всю країну. У нас же зараз там, напевно, 98% покриття всієї країни засобами мобільного зв'язку. Ну, сразу видно, что у вас технически-аналитический склад ума, вы задаете правильные вопросы. Окей, будемо рухатися тоді далі. В такому випадку розвиток нашої ось цієї галузі радіоелектронної боротьби. Знаєте, складається публічне враження, що, ну, ми десь не допрацьовуємо, десь ми не встигаємо, десь ми запізнюємося, але, ну, мені достеменно відомо про те, що робота в цьому напрямку, зокрема і щодо загальнонаціональної системи покриття, зокрема щодо аналітики тих маршрутів, якими шахеди, ракети і інші повітряні цілі літають, опрацювання цієї аналітики, тому що мало зібрати інформацію, важливо її проаналізувати і вивести на якийсь логічний висновок на основі цього. Так от, все це, воно, ну, працює, воно є. В публічному просторі, звісно, про це так широко говорити не будуть. Виникає питання, на якому етапі все ж таки відбувається, ну, дозволю собі сказати так, саботаж того, що все-таки ми не маємо от такого більш швидкого процесу розвитку, на вашу думку? Здесь можно разбить ситуацию на два направления. Первое – это так называемый крупный большой РЭБ, который производится нашими предприятиями. А второе – это малые средства РЭБа, которые делают, как я его называю, гаражные ВПК. И в первую очередь нам нужна поддержку малого бизнеса, того самого. И вот сейчас идут процессы, когда Министерство обороны, Министерство цифровой трансформации, включая проект Brave-1, начинают постепенно инициировать процессы, которые направлены на то, чтобы поддерживать малых производителей, те, которые делают малый РЭП. А, соответственно, большой РЭП, который делается у нас, вот Буковель, там Нота, они должны поддерживаться заказами Министерства обороны и, соответственно, расширяться и масштабироваться при помощи Министерства обороны и государства, потому что это процессы, ну, скажем так, технологии, по которым делается крупный РЭП, он
они более высокотехнологические и сложные, чем малый рэп. Поэтому, безусловно, здесь без помощи и поддержки государства не обойтись. Вот. А основной ответ на ваш вопрос в том, что мы не готовы были к тому, что нам понадобится рэп в таких масштабах. И не только мы, не готовы были наши партнеры. То есть это частый вопрос, почему же они нам не могут поставить столько рэба, сколько нам надо. Да просто у них самих нету столько рэба, сколько нам нужно. Вот, например, где взять столько, вы представьте себе, если мы можем, чтобы покрыть всю Украину, например, средствами, которые будут подавлять систему спутниковой навигации, GPS, как я сказал, нам нужно расставить точки рэба через каждые 30-50 километров там, или 100 километров. Вот вы можете разделить всю страну, площадь страны на вот такую сетку и представить себе, сколько изделий рэба надо нам установить на всю страну и сколько таких точек нам надо снабдить электропитаниями, электропитанием подвести к там, каналу управления и так далее. То есть масштабы просто очень грандиозные, мы физически к этому не были готовы до войны, а сейчас за год, естественно, нам тоже сложно это делать. Ну, до речі, я так розумію, що зараз в напрямку РЕБу, і ви озвучили, згадали персону Михайла Федорова, міністра цифрової трансформації, і цей проєкт, який під керівництвом Мінцифри BrainOne, такий агрегатор, де приходять стартапи, бізнеси, маленькі виробники, де вони мають можливість отримати грант і розвиватися. Так от, свого часу ця технологія ж була застосована щодо дронів, так? І зараз ми вже маємо українських виробників і FPV-дронів, і далекобійних дронів, і, скажімо так, от ми бачимо навіть перші паростки ланцетів українських і українських шахедів, якщо хочете, так їх можна назвати. Ну, багато різних розробок, які в процесі ось такого зростання в межах BrainOne і конкуренції маленьких виробників, вони викристалізувалися, назвімо їх так. Тобто, правильно розумію, що зараз щодо РЕБів такий процес започатковано, принаймні? Ну, конечно, самая главная вещь, которую добились мы все совместно, что упрощены процедуры, по которой РЭП можно поставлять на вооружение. То есть теперь нам не нужно год ходить по всем инстанциям, теперь можно это делать по упрощенной процедуре. Я в двух словах даже вам так расскажу, что достаточно, чтобы производитель сделал какое-то изделие РЭП, чтобы Министерство обороны провело его тестирование, упрощенное тестирование, и после этого этот РЭП можно закупать и ставить на вооружение войска. Это очень большой шаг, который был нам нужен, то есть и он достигнут. Теперь наша сложность в том, что у нас банально в стране нету производителя этого РЭБа. Вот представьте себе, у нас есть бюджеты, у того же Министерства цифровой трансформации, у нас есть деньги, у нас есть желание его покупать. У нас просто нету столько производителей в стране, которые могут хотя бы как-то высокотехнологически это делать. Потому что поймите, ну изделие, которое сделано ну, совсем по-гаражному, это не вариант для армии. То есть решение должно быть надежно, оно должно быть в нормальном металлическом вандалоустойчивом корпусе, оно должно выдерживать вибрации, выдерживать тряски, перепады температур, выдерживать самые разные там броски напряжения и все, что может с ним случиться на фронте. Зачастую наши вот ребята делают такое изделие, например, там FPV-купол для танка, у которого там торчат антенны по метру длиной. Ну на какой танк это встанет? На танке это не придерживается и 2 минуты. Ну, мы говорим о том, что нужен хотя бы не просто, скажем так, креатив и создание что-то в гараже, а элементарные инженерные технические знания в конструировании изделия, в том числе на соответствие критериям его использования в жестких условиях. То есть в этом еще проблема. И знаете, еще, мне кажется, третья проблема, про яку варто говорити, яку треба все ж таки викристалізувати в обговоренні, вона полягає у тому, про що пише Залужний, от він в статті для CNN пише про те, що має бути створено такий собі цифровий простір для управління боєм. Сьогодні про це пише командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Він взагалі йде далі. Він пише, що зараз ми проводимо мережоцентричну війну. Чесно кажучи, ось ці слова для широкого загалу, вони ні про що. От що таке мережоцентрична війна? Приблизно я спробую це пояснити на свій лад, на своє розуміння, що воно таке. На прикладі тих самих РЕБів. Для того, щоб розуміти, на якій ділянці фронту який РЕБ, на яких частотах застосовувати, потрібно знати, якими частотами користується ворог, якими частотами користуємося ми, для того, щоб не заглушити себе, коли ти будеш включати ту чи іншу установку РЕБ, потрібно розуміти, зрештою, яку установку РЕБу включити, для того, щоб протидіяти, щоб не заглушити себе, а заглушити навпаки ворога. І плюс користатися ось цим от вікном можливостей для того, щоб завдати, наприклад, там удару безпілотниками, або погасити якісь їхні можливості, їхніх там засобів спостереження бачити. Ось це і є, ну, така технологічна складова мережоцентричної війни. Спробував
доступно більш-менш, мені здається, пояснити, що воно таке. Але тут же постає питання того, чи приймає ось цю мережоцентричність наша армія. Тому що вона дуже різна, підрозділи дуже різні. Одні ефективні, а інші взагалі не ефективні. Одні вміють використовувати, а інші кажуть, що це якийсь металобрухт їм передали. Наскільки в нас у цьому, у цій компоненті зараз триває робота, скажімо так, от з того, що ви бачите? Да, конечно. У нас есть, например, замечательная система «Дельта», которая разработана в Украине. И многие даже наши партнеры по НАТО признают, что она во многих вещах более эффективна, чем их американские системы. Задача этой системы очень простая, я вам объясню. Представьте себе карту, в которой есть очень много разных слоев, на которые любое подразделение может накладывать интересующие его, скажем так, направление или задачи. То есть вот вы правильно сказали, что, например, на эту карту можно наложить все точки, где работает наш РЭП. Наложить все точки, где работает РЭП противника, наложить там наши позиции, там можно отобразить какие-то слои тактического управления. Вот. И любое подразделение, оно может получить доступ к этой системе, соответственно, иерархии прав, возможностей, и наблюдать информацию. Там могут быть спутниковые карты, карты минных полей, карты там наступления, еще какие-то слои. И эта система, она уже эффективно используется у нас в войсках. Я знаю, что многие подразделения работают с ней настолько плотно, что я не могу вам просто передать словами. Да? Вот, например, я был в гостях у команды Мадьяра, то есть они мне показывают, как это они используют на деле. Но наших военных нужно учить этой системе, подсказывать, как ей правильно пользоваться, то есть проводить определенные курсы. Вот. И это и есть как раз система, которая сводит все наши рода войск по разным направлениям на единую платформу. Да? Вот, например, я не должен, скажем так, звонить по сигналу или по военной связи всем вокруг и спрашивать, можно мне вылететь на FPV, да, сейчас, не работает ли никакой РЭП. Я должен просто зайти в эту систему и там все это координироваться. Пилоты с РЭБовцами, наши, скажем так, ребята, которые идут в наступление, там, с авиацией и так далее, и так далее. То есть, еще раз повторюсь, такая система есть, вот, ни для кого не секрет ее название, то есть, и есть более, скажем так, точечное применение системы другого плана, она называется «Крапива», которая изначально была, скажем так, система для артиллеристов, а сейчас она вырастает в нечто большее, на которое тоже наносятся очень многие вещи. То есть там можно наносить и полеты там в «Шахеда» в том числе, и полеты там каких-то разведывателей ППЛА Российской Федерации. То есть и здесь у нас есть огромное преимущество перед нашим противником. У нас есть система Starlink, благодаря которой мы можем оперативно соединять штабы подразделения и координировать всю информацию в реал-тайме, включая видео, даже потоки, трансляции с разведывательных ППЛА. У России с этим большой напряг. У них есть спутники на геостационарных орбитах, для которых нужно большие антенны стационарные ставить, на которых низкие скорости, порядка 1 мегабита 2, они не могут себе позволить развернуть настолько гибкую систему, как мы, благодаря системе Starlink. Але якщо припустити, просто таке дуже народне питання, от ми знаємо, що власник системи Starlink – це Ілон Маск, якого інколи штормить, свідомість якого. Якщо припустити, що от раптом вона ляже, або вона стане нам недоступною, чи не заризиковано підв'язувати ось так зараз все у цифровізованому технологічному процесі суто під цю супутникову систему? Там, ну, навигации и интернету, скажем так, супутникового? Конечно, 100% рискованно. Я вам с первого дня войны пытаюсь донести своим подписчикам и военным, что мы не можем строить военные системы управления на базе коммерческой системы третьих стран. То есть это утопия. Поэтому мы всегда стараемся делать альтернативные системы связи, в том числе альтернативные системы передачи данных, в том числе. У нас не только Starlink используется в ЗСУ, у нас есть и другие системы, которые Россия пытается завидной периодичностью давить, а мы все время как феникс оживаем и делаем все заново. То есть поэтому да, Starlink это, знаете, такой подарок, приятный бонус, который нам дали сверху перед войной. Но, конечно, мы не можем все на нем строить, потому что я на 100% уверен, что возможно, наступит тот час, когда россияне его задавят. Технически это вполне возможно. Это требует сложных разработок, сложных ресурсов. Но этот Starlink, он является неким вызовом для нашего противника, потому что как так? Они страна, которая делает акцент на РЭБе, у них много НИИ, много технологий, они умеют давить, например, спутники там Иридиум, подавили там Тураю, которой мы пользовались, а тут есть некий там американский проект, против которого они бессильны. Поэтому я боюсь, что когда-то этот момент настанет.
Просто це до того, я от зараз таке невеличке заглиблення намагався дати із Сергієм Безкресновим, напозивний Флеш, військовослужбовцем ЗСУ і фахівцем в галузі радіоелектронної боротьби. Знаєте, таке, друзі, для кожного із нас невеличке занурення у те, що називається технологізацією сучасної війни. Це навіть не 21 століття, це от конкретно навіть цього 24-го року. Тому що з кожним роком, з кожним місяцем, фактично, з кожним кварталом місяця вона змінюється. І про це, до речі, сам Сергій в нашому ефірі неодноразово говорив. Я на сам кінець, Сергію, ми маємо буквально хвилину ефіру. Я от хочу звернутися ще до однієї вашої тези, яку ви писали у себе в соцмережах. Ви писали, що зараз питання FPV-дронів – це просто пріоритетне питання в нашій війні. Водночас, до речі, я бачу, що в країнах НАТО дуже скептично ставляться до цього елементу. Кажуть, що це така, ну як, елемент для бідних, засіб ураження для бідних. Чому в них так скептично, а в нас це так важливо? Знаете, вот очень интересно, то есть НАТО официально оно ставится скептически, а неофициально оно всячески пытается перенять у нас опыт и узнать наше боевое применение этого направления. У них, например, тоже есть аналоги, ну скажем так, FPV, там Switchblade их, они более дорогие. НАТО ставится так скептически, потому что рано или поздно наступит тот момент, когда действительно РЭБом можно будет забить все частоты управления, и с FPV будет сложно работать. То есть, естественно, технологии двигаются вперед, но на смену этого придут технологии наведения по машинному зрению, когда FPV будет уже более умной, интеллектуальной, и когда все частоты будут подавлены, а когда-то такое там случится рано или поздно, Россия разработает достаточно много комплексов и насытит ими фронта, сделав невозможность летать нам на FPV, мы, соответственно, в ответ тоже ответим, но тут подоспеют технологии визуального распознавания целей и наведения искусственного интеллекта и другие, поэтому нельзя говорить, что FPV это тупиковое решение. Но если мы сейчас видим, что страны азиатские тоже перенимают наш опыт, к сожалению, Ближнего Востока в этом деле. І це, от знову ж таки, це спроба заглянути уперед. І це спроба взагалі зрозуміти перспективу, друзі, з чим ми маємо справу і що таке війна нового тисячоліття і нинішніх боїв. От Сергій щойно сказав, після FPV скоро вони зникнуть з поля зору. Буде машинний зір, а після нього буде штучний інтелект, а після цього побачимо. І обговоримо, думаю, що це в ефірі, тому що це на якийсь певний час точно затягнеться, і нам ще з цим доведеться працювати багато. Сергій Безкреснов, Флеш в нашому ефірі був. Дякую вам, Сергію, що ви долучилися до нашого ефіру. Мене звати Василь Пихньо. Залишайтеся, друзі, з нами. Далі колеги продовжать ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.